Кількість пільгових рейсів на автобусних маршрутах збільшили в Олександрії. Також додали один так званий дачний маршрут. Таке рішення прийняв виконком у зв'язку із зростанням кількості пасажирів у весняно-літній період. Вже з понеділка, 18 квітня, пільгові перевезення виконуватимуться у збільшеному об'ємі. Пропонується збільшити пільгові рейси по маршрутах 2, 3, 7, 7, 9, 81 – це дачні також, є там рейси, маршрути, і відкрити сезонний дачний маршрут номер 14 з пільговими рейсами. Всього ми додаємо до 30 пільгових рейсів на тиждень, буде у нас 103,5 пільгових рейсів. Це необхідно для того, щоб люди могли займатися дачами, вирощувати власну городину. Багато людей з міста Олександрії намагаються дістатися тих міст, де вони хочуть і виростити якусь сільхозпродукцію, тому ми збільшуємо кількість пільгових рейсів, і я думаю, що це те, чого олександрійці від нас також чекають.